Привіт! Це неймовірно пікантна і особлива за своїм смаком аджика із гострим перцем. Завдяки приправам аджика набуває неймовірного аромату. Часник, пелюстки чорнобривців, сіль та особливого смаку та оригінальності надають волоські горіхи. Важливо, що усі компоненти не проходять термічної обробки, тому усі вітаміни зберігаються. Можна їсти, змастивши тоненьким шаром хліб чи м'ясо. Найчастіше використовую її як приправу при маринуванні м'яса та птиці. До шашлику додайте всього 1 чайну ложечку такої аджики і більше ніяких спецій додавати не потрібно. Для цього потрібен гострий перець. Це мають бути м'ясисті сорти. І важливо, що після того, як ви його зірвали, перець має прив'янути. Трохи втратити зайву вологу. Це зробить готову страву ще більш ароматною. І коли перець втрачає вологу, аджика буде довше зберігатись. Тому стручки перцю після збору залишаю на 1-2 тижні в темному прохолодному місці. Справа перець щойно зірваний, а зліва це те, що треба. Далі одягаю обов'язково рукавички і очищаю перець від насіння. Найзручніше це зробити ножицями. Якщо любите дуже гостре, насіння можна залишати. Тут 500 г очищеного гострого перцю. Подрібнюю за допомогою м'ясорубки з дрібною решіткою або подрібнювачем. Усе, готово. Перемелений перець в глибокій ємкості. Усі добавки вже приготувала. Мелений часник 200 г. 1 склянка 250 грамова свіжих пелюстків чорнобривців або ж 2-3 столових ложки сушених. Неймовірний аромат у поєднанні з іншими компонентами. Спробуйте. Волоські горіхи 200 г. Попередньо їх подрібнила. Вони зменшать гостроту та збагатять смак. Сіль нейодована 150 г. 2 столових ложки з верхом коріандру, 2 столових ложки, увага, уцхо-сунелі, по-іншому пажитник. Це ідеально. Але із досвіду і судячи із попередніх коментарів, її важко знайти. Тому додаю 2 столових ложки хмелі-сунелі. Теж буде смачно. Усе ретельно перемішую і повторно перебиваю блендером. Якщо блендера немає у вас, тоді усі компоненти кілька разів пропустити через м'ясорубку. Пелюстки чорнобривців теж. Ось таку однорідну структуру має аджика. Неймовірний аромат та смак. Заповнюю баночки максимально так, щоб не було пустот. Зберігаю таку аджику у холодильнику до 1 року без проблем. 1 баночку залишаю як є, а інші зверху заливаю рослинною олією. 1 столової ложки буде достатньо. Завдяки олії буде довше і краще зберігатись. Ось і все. Готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!